Всім привіт! Я – радник глави Офісу Президента України Володимира Зеленського, Люся Арестович. Під Соледаром були українські підрозділи, які бігли з лінії фронту. Було таке. Підрозділи, які біжать у нас під Соледаром, бігли і біжать. Коли рота тікає з напрямку, їх сусідами, як правило, стає дуже сумно, а туди забігає противник. Наслідки взяття Росією Соледара катастрофічні для околиці земель руських. Раніше мене виступив справжній мужик, воглави ДНР Денис Пушилин. Він повідомив, що Соледар близький до звільнення. За його словами, українські війська в боях несуть серйозні втрати, але продовжують упиратися. Після цього засновник групи Вагнера, Вген Пригожин, заявив, що підрозділи взяли під контроль всю територію Соледара, в центрі міста утворений котел, в якому ведуться бої. Він обіцяв повідомити про кількість полонених 11 січня. Також бійці Вагнера взяли під контроль соляні шахти в місті. Соледар називається стратегічно важливим містом для України, так як знаходиться в центрі лінії оборони Артемівськ-Сиверськ. У цьому районі хохли спорудили потужні оборонні укріплення. Після закінчення спецоперації, я переодягнуся в жіноче і емігрую в Європу. А з вами була Люся Арестович. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!